Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці – далі. Відмовився від своїх слів і змінив захисника. У Дніпрі нацгвардієць Артемій Рябчук, який вбив на Південмаші 5 людей і ще стільки ж тяжко поранив, зрікся своїх свідчень. В інтернеті з'явилася заява дніпровського стрільця. В документі, зокрема, йдеться, що Рябчук визнає своїми єдиними захисниками виключно приватних адвокатів, яких не йняли на гроші, що зібрали в соціальних мережах, в групах підтримки. Крім того, Рябчук відмовився від усього, що говорив раніше. Каже, зробив їх під психологічним тиском та у стані сильного душевного хвилювання. Нагадаємо, суд обрав Рябчуку запобіжний захід – 2 місяці під вартою без права внесення застави. Він наразі перебуває у СІЗО. Обвинуваченому пред'явили підозру за 3 статтями. Нацгвардійцю світить від 15 років тюрми до довічного ув'язнення. До 7 років позбавлення волі загрожує винному у смерті чоловіка, який впав у шахту ліфта в Кам'янському. Правда, якщо його знайдуть. Нагадаємо, трагедія сталася 3 лютого у міській лікарні номер 7. Одного з пацієнтів, 85-річного Григорія Романенка, знайшли мертвим в шахті вантажного підйомника. Син загиблого, з яким журналісти зв'язалися телефоном, розповів, напередодні батьку провели операцію на оці і залишили на ніч в офтальмологічному відділенні, аби зранку зробити перев'язку. Причини трагедії зараз з'ясовують слідчі. Поліція відкрила кримінальне провадження. Персонал прийшов робити ранішні маніпуляції, а його не було. Почали шукати і знайшли, на жаль, в такому місці. У нього не було жодних підстав користуватися ліфтом. Наші ліфти їздять лише з ліфтерами. У нас немає такої функції, що ліфт приїжджає сам. Відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог законодавства про охорону праці. В рамках досудового розслідування будуть встановлені всі обставини події. В Україні новий антирекорд. За добу COVID-19 діагностували в майже 44 тисяч людей. Водночас одужали в 4 менше – 9,5 тисяч. Померли через ускладнення 174 українця. Щодня зростає також кількість ушпиталених, говорять у МОЗ. Крім того, через високу захворюваність, зазначає голова відомства Віктор Ляшко, до червоної зони епіднебезпеки найближчим часом можуть потрапити 9 областей – Львівська, Одеська, Донецька, Закарпатська, Вінницька, Волинська, Житомирська, Сумська та Хмельницька. Погіршується ситуація і на Дніпропетровщині. Щодня коронавірус виявляють у більш як 2 тисяч мешканців регіону, говорять в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків хвороби практично тиждень поспіль фіксують у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Покрові та Кам'янському. Фахівці зазначають, люди даремно недооцінюють штам омікрон. Ускладнення в захворілих не менш тяжкі, ніж при дельті. І це стосується вже не тільки людей з групи ризику 60+, а й пацієнтів середнього віку 30-40 років. Дуже складно нам зараз лікувати пацієнтів, високі температури в дітей і інтоксикаційні виражені синдроми у молоді. Це дуже важко зрозуміти. Всі так настроїли, що омікрон – це щось таке просте, але ж лікувати дуже складно. І постковідний синдром ніхто не повинен забувати, що це, мабуть, найстрашніше після ковіду. Плюс одна автівка. У Дніпрі поновили парк соціальних таксі. Відтепер до послуг маломобільних людей 6 спеціалізованих автобусів. Вони обладнані усім необхідним для перевезення містян з інвалідністю. Мають гідравлічний підйомник, кріплення та фіксації візка, кондиціонер. Тож взимку всередині машини тепло, а влітку не спекотно. Торік містяни зробили 4 тисячі викликів соціального таксі. В міському центрі соціальної допомоги кажуть, послуга користується великим попитом, оскільки дозволяє людям з інвалідністю без перешкод і з комфортом дістатися аптеки, потрапити на прийом до лікаря, поїхати в санаторій. Скористатися послугами можуть особи з інвалідністю 1-ї та 2-ї групи з захворюванням опорно-рухового апарату, діти з інвалідністю віком від 5 років та особи з інвалідністю з 1-ї групи з порушенням органів зору. На сьогоднішній день можливо скористатися послугою соціальної таксі 4 рази на місяць. Чітко розумієш, що за собою поїдуть
за тобою приїдуть, бо водії, до кого потрібно їхати, вони знають всі такі потаємні дороги між дворами, між домами. І тобто ми чітко розуміємо, що в определенну годину ми будемо вже їхати. Це дуже надійно, бо таке звичайне таксі не завжди й бере на колясці. За перший місяць 2022 року ціни на продукти в Україні в середньому стрибнули на 10%. Такі дані Держстату. Подорожчали газ та електроенергія. За ними потягнулись і продукти харчування, кажуть економісти. Помітно в ціні додали цукор, олія та яйця. Тепер українці змушені менше купувати харчів, а від деяких взагалі відмовились. Олександр Тущенко продовжить тему. Щотижня пенсіонер Віктор Бровченко вирушає на ринок за продуктами. Каже, ще 3 місяці тому йому вистачало 500 гривень, аби більш-менш запастись на тиждень. Купував, що подешевше і лише необхідне. Зараз, каже дідусь, не вистачає і тисячі. Тепер навіть недорога ковбаса для нього – розкіш. Менше покупаю. Брав, допустимо, 800 грам, кілограм, зараз беру полкіло, тому що все одно треба. Як ціни пішли вгору, люди стали не лише купувати вдвічі менше, та й кількість покупців зменшилася вдвічі, каже продавчиня Валентина. Раніше ходили пенсіонери, а зараз пенсії маленькі, невозможно. Та ціни виросли не лише на ковбаси та сири, якими торгує Валентина. Овочі також підскочили в ціні на 20-30%. Усе через високі ціни на газ та електроенергію, кажуть продавці. Це не стоїть 200 гривень кілограм. Понятне діло, це ж все отаплюється. Люди, якщо так місце, домашнє, там чуть-чуть маленьку тепличку, то вони стараються дровами, там тим всім. А якщо газ, якщо світ, все подорожає. І молочні продукти подорожали, і, відповідно, і у нас подорожало. Кого ціни на ринку не влаштовують, йдуть до супермаркетів та шукають товари за знижками. На ринку макарони по 23-24 гривні, каже пані Лариса, тому вона купує в магазині. Але сьогодні на пенсіонерку чекає неприємний сюрприз. Подорожали, так. Ці були 18 гривень. Зараз вже 20-60. Я це стою, думаю, чи брати, чи не брати. Чи мівіна, що це дешевле. Харчі стали дорожчати ще в листопаді. Грудні 2021 року, каже економіст Михайло Кропивко. Головні причини – підвищення цін на газ та нафтопродукти та страх інвесторів через загрозу вторгнення Росії. Почали різко продавати по будь-якій ціні ці боргові бумаги, а виручені гроші виводити. Подорвалась гривна. Так как часть товара у нас довольно существенная, импортозависимая, импортная, вона подорожала на вході в Україну. Але підвищення цін на харчі характерне не лише для України. В Європі ціни теж ростуть, але не так швидко. За українськими не встигають. Валентин працює дальнобійником, постійно їздить до Європи. Кілька днів тому повернувся з Польщі. Чоловіка шокували цінники в українських магазинах. Ребята, молочко то у нас дорожче. Все дорожче, навіть та ж сама ковбаса. На думку експертів, продукти в Україні ще дорожчатимуть до кінця лютого. Потім мають зупинитися в ціні. До кінця зими, я думаю, продовжиться тенденція подорожання інфляційна, але темпи будуть замедлятися. В початку весни, вполне вірогідно, почнеться стабілізація, але, опять же, все залежить від того, як спрацюють основні ризикові фактори. Основні ризикові фактори – це угроза війни, раз, політичний кризис внутрі України, два, ми його вже наблюдаємо. Вот это і зв'язане з цим курс національної валюти. Але навіть якщо ситуація з цінами стабілізується, на думку експертів, нічого дешевшати не буде. Тож українцям залишається лише сподіватись, що їм піднімуть зарплатню та пенсії. Олександр Тушенко, Константин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину в мене всі новини. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.